Лісопильне та стругальне україно-французьке виробництво, де виготовляють клепки із дуба для бочок, в яких зберігають спиртні напої у різних куточках світу, працює в Хусті. До речі, таких в Україні є всього 5. Однак Хустське – найбільше, і наразі працевлаштовано на ньому близько сотні місцевих. Це як чоловіки, так і жінки. Усі задіяні у роботі і всі зацікавлені, аби виготовити якісну продукцію. Всі працюють офіційно, дуже хороші умови праці, всі люди мають повний соціальний пакет, є в нас преміювання, практикують, люди всі забезпечені спецодягом. У нас на заводі дуже багато працює жінок, це десь 30% жінок. До прикладу, пані Наталія влаштувалася сюди на роботу ще 2,5 роки тому. На деревообробному підприємстві працює разом зі своїм чоловіком. Сама я за фахом медик, але маючи 2 дітей-студентів, неможливо прожити на 1200 гривень. Звільнилася і влаштувалася на цю роботу. Тут є перспектива кар'єрного росту, а пані Наталія – живий приклад цьому. Жінка додає, що тут вчать професії. Відтак для людини, котра хоче працювати і прагне мати гідну зарплатню, ці двері завжди відкриті. І вона не мусить бути спеціалістом у деревообробній промисловості. Жінки займають посаду сортувальниць, складальниць і паркетчиць, а також торцують. У нас дівчата торцують жінки, торцувальниці. У чоловіків посади верстатники, помічники верстатників, а також різноробочі. Є в нас механіки і лісоруб. Так, переймаючи досвід французів, хустяни таки навчилися виготовляти бочкові клепки. І дане виробництво вже встигло зарекомендувати себе. Розпочали ж свою роботу у вересні 2014-го. Було не просто починати. Почали, продовжили. І слава Богу, на сьогоднішній день працюємо. Маємо вже досить чисельний склад людей, які працюють з нами. Хоча починали із декількома дівчатами просто сортувати клепку, яку купляли у різних підприємців по пару пачок, потім складали. Ми сьогоднішній день від 300 до 500 кубів переробляємо і виробляємо, експортуємо на сьогоднішній день 100-120 кубів клепки. Це немало. Ідея відкрити у Хусті деревообробне підприємство належить французу. Ще у 1999 році Ален Бабель вперше потрапив на Україну. І це було відрядження по роботі. Зрештою, опісля для свого бізнесу обрав Закарпаття і Хуст. Бо тут відмінна сировинна база для лісової промисловості та й неподалік кордонів Європи. На той час, коли ми відкривали тут підприємство, бажання як такого інвестувати не було. Так склалися обставини, що знайомі, які й далі стали нашими клієнтами, мали потребу у клепці. Тому ми вирішили запустити її виробництво. На клепки дійсно є попит. Однак у мене б нічого не вийшло без мого українського партнера. Спільно ми спробували. І в нас вийшло. Щодо процесу виготовлення клепок для бочок, то всіх секретів на підприємстві не відкривають. Однак черговість наступна. Ми завозимо деревину, це дуб, перший сорт і краще, перший сорт і фанера. Нижчої якості дерево на клепку не годиться. Це не допускається ні сучки, ні покручене дерево, лише дуже хорошої якості. Самі розумієте, його не є так уже й мало на сьогоднішній день, плюс ціна дуже висока. Чим далі, тим вища. Ми у ціні не сильно уступаємо європейським країнам за ціною на дуб. Кругляк дуба тут складують, тому що потрібен запас на кілька місяців. Далі деревину рубають на відповідні довжини і завозять у цех, де його розколюють на певні трапеції. Потім справа за станками. Тут обрізають та торцують. Після – сортування. Сортувальниці і складальниці сортують і складують готову клепку в пачки. Після цього ми не складуємо клепку, тому що на сьогоднішній день не маємо такої фінансової можливості її складувати довгий період. Ми її відправляємо на експорт. Ми експортуємо тільки на Францію на сьогоднішній день. Крім основного виду діяльності, підприємство має патент на виготовлення і сучасної альтернативи дубовим бочкам. Її тут також виготовляють. До слова, це й робить підприємство унікальним. Тобто, якщо класичний вид для вина – це бочка, яка була завжди, то на сьогоднішній день придумали розумні люди класти щось у ту бочку, щоб продовжити її тривалість життя і покращити смак вина, а також ціну на смачне вино трошечки собівартість знизити. Тобто, в чому заключається цей альтернативні ці вироби? Тобто ми беремо дерево не такої доброї якості, як на клепку, і з неї робимо кубики, квадратики, щепу, стружку, палички. Це опускаємо у вино, яке знаходиться чи в старій бочці, чи у стальній бочці, і воно дає вину або такий смак, як бочка, або ще кращий.
За альтернативними виробами – майбутнє. Адже з цим твердженням погоджується і не тільки Західна Європа, Франція, а й інші розвинуті країни світу. Є такі винороби, які спробували альтернативні вироби, завдяки якості, яку вони дають вину, можуть удвічі, втричі підвищити його ціну, а собівартість значно зменшити. Дуже велика перспектива, дуже цікава. В цьому є, ну, якби на сьогоднішній день, родзинка нашого підприємства, тому що такого в Україні більше немає. Розвинути наше виробництво дозволив той факт, що наші клієнти задоволені продукцією, яку ми постачаємо. А якісний продукт ми отримали завдяки тим людям, які в нас працюють. Ми добросовісно ставимось до своїх працівників, а вони на совість виконують свою роботу. Відтак, разом ми змогли зробити продукцію європейської якості і задовільнити європейського клієнта. Власне, повага один до одного і до своєї роботи може дати такий результат. Щодо альтернативи дубовим бочкам, то хоч її тут і виготовляють, але не продають. Все з часом, обіцяють господарі унікального підприємства. Оскільки деревообробне підприємство розвивається і планує розширятися, його керівництво у пошуках нових працівників. Дуже нам потрібні люди, які мають спеціальність з деревообробному виробництві. Потрібні нам верстатники, хороші верстатники, помічники верстатників, а також і сортувальниці, і складальниці. Механік. Хороші умови є, достойна зарплатня також, і головне – робота вдома, а не десь на чужині. Що ще треба? Одне слово – побільше би нових підприємств в краю. Нових робочих місць і гідної оплати праці краянам.